Обіцяного 3 роки чекають. Сумський міський голова Олександр Лисенко ще на початку квітня пообіцяв відремонтувати розбиту дорогу по вулиці Івана Сірка, 10. Тоді планували почати роботи за 10 днів. Втім, не почали й досі. Місцеві мешканці обурені та прагнуть знати, чому ж не виконана обіцянка. Намагалися з'ясувати це і наші кореспонденти. Це відома для місцевих мешканців дорога на вулиці Івана Сірка, 10. Її міський голова Сум Олександр Лисенко у прямому ефірі у Фейсбук ще 7 квітня пообіцяв відремонтувати. Вона вже буде через 10 днів 10. Ми розпочнемо виконувати ваше доручення, дорогі сумчани, в тому числі і від відповідної редакції вашої петиції. Тобто ми почнемо ремонт або неправильно. Будівництво даної дороги. Минуло півроку, але ремонтувати так і не почали. Величезні ями стали ще глибшими, а сумчани ще більш розчарованими. Тут не те, що їздити пішком страшно ходити, коли йде дощ по осені, весною. Тут просто болото. Яма на ямі, грязь за машинами тягнеться аж до лужки, тому Лисенко, по-моєму, обіцяв нам ще весною її зробити. Тобі ще на 3 роки ждуть. Ну, як завжди, я обіцяю, нічого не роблять. Що можна ще сказати? А ось ремонту ще однієї дороги між будинками Івана Сірка, 10 та 12, мешканці все ж таки дочекалися. Однак якісним та довготривалим назвати його не наважуються. Своє обурення висловив сумчанин Олексій Крикун на своїй сторінці у Фейсбук. Полатали дорогу між будинками по вулиці Івана Сірка, все б нічого, але асфальт клали в калюжі і багнюку до основної асфальтованої дороги, котра також потребує хоча б найпростішого ямкового ремонту. Так і не доторкнулися. Але, як говориться, і на тому дякуємо. Отримати коментар протягом усього дня від міської влади нам так і не вдалося. Тож, наскільки ще затягнуться ці 10 днів до початку відновлення дороги по вулиці Івана Сірка, питання відкрите. Це питання, ну, навіть не риторичне, шановні друзі. Лілія Комендантова, Олександр Писарєв, новини СТС.